Під час новорічних та різдвяних свят на полицях книгарень з'являється все більше дитячих святочних книжок, які привертають увагу теплими палітурками і створюють натхнення дивом. Між тим, Чарльз Дікенс свого часу довів, що різдвяної казки потребують не лише діти. Ми поцікавилися у фахівців, щоб вони порадили дарувати та читати під час зимових канікул. Зараз дуже великий вибір, що можна подарувати та придбати в магазинах, але класика завжди в моді. І тому часто купують книжку Ганса Христіана Андерсена «Снігова королева». Також люди люблять читати взимку книжки, це казочки для дітей. Дуже такі яскраві, веселі, купують різні настольні ігри для того, щоб взимку можна було погратися вдома. І якщо діти не підуть до школи, то щоб разом погратися. І питають люди щось, те, що можна зробити руками. Розмальовки, якісь поробки, картини по номерах та багато іншого, те, що чим можна зайняти свій досуг. Вітчизняні та зарубіжні книжки, що створюють дійсно затишний різдвяний настрій, насправді стануть чудовим доповненням чи розрадою у вирі святкових радощів та клопотів. Молодші ж читачі поділилися з нами своїми уподобаннями. Я часто ходжу в книжний магазин. Я люблю читати книжки, детективні розкази. Сьогодні я шукав продовження своєї книжки «Останні підлітки на землі». Мені сподобалася ця книжка, тому що вона у пригодах дітей. Головний герой – це теж дитина, яка врятовує світ. Без сумніву, книжки допомагають ще більше відчути атмосферу Різдва і Нового року та можуть стати гарним подарунком на свята для будь-кого. Тож обирайте і будьте щасливі та здорові!